Ну, я тобі скажу, Влад, дуже дивовижні дослідження вчених. Слухай, виявляється, під час пандемії, ну так, ти лежиш вдома, локдаун, і люди просто перестали за собою слідкувати. Це лінощі. Я теж так вважаю. Лінощі. Якщо не треба виходити, то можна там десь і... Так, можна і одяг не міняти, можна і не помитися. Але ж все ж таки, як правильно доглядати за собою в спеку, як часто дійсно треба митися, щоб не нашкодити шкірі, ми вирішили розпитати в нашої гості. Це дерматолог Євгенія Федорець, вона вже з нами. Пані Євгенії, проходьте до студії. Ми вас запрошуємо. Доброго дня. Так, сюди, до нас. Так. Будь ласка. Дякуємо, що прийшли, завітали в твій день. Пані Євгенія, якщо ви дивилися з нами сюжет, так, та, і ми так. Там розказували про Мілу Куніс, яка говорить, що рідко миє дітей тільки тоді, коли вони, очевидно, вже брудні. А і мило навіть рідко використовує, бо це позбавляє шкіру, природнього захисного шару. Як ви можете це прокоментувати? І це правильно взагалі? Враховуючи те, що зараз дуже гаряче і спекотно, то я думаю все-таки, що це не дуже вірно. На жаль, або на радість, я не знайома зі шкірою її дітей. Сподіваюся, що вони здорові, не мають ніяких дерматологічних захворювань. І все-таки краще приймати душ щодня з м'якими очищуючими засобами. Використовувати сонцезахисний крем, який також потрібно змивати. Я думаю, що вона все-таки якийсь крем на шкіру дітей періодично наносить, і його обов'язково потрібно змивати. Чи дійсно, коли ми миємося з гелями і з милом, ми змиваємо захисний шар шкіри? Це вірно, ми трішки впливаємо на ліпідну матію шкіри, але якщо це правильно підібраний засіб, то ніяких проблем не виникне, і навпаки, ми допоможемо шкірі очиститись і зволожитись. Отже, як правильно підібрати засіб? Так. Що таке правильно? Чого він не може містити цей засіб? Бажано, щоб в нас був м'який засіб. Бажано, щоб він вміщував собі миючі компоненти м'які, без лаурил-сульфатів, які використовуються іноді в наших засобах, але вони для промисловості все-таки, без триклозанів, які є в усіх антибактеріальних милах, і мав якісь зволожуючі компоненти по типу гіалуронової кислоти, алоє вера, олій, наприклад, жожоба, гліцерин, тобто не тільки змивав, але і відновлював, і зволожував. А є якась альтернатива милу чи гелю для душа? Є дуже цікаві засоби зараз. Це подріблена трава разом з глиною перемішана. Але вона, те, що називається, відмиває до скрипу і не зволожує. А як називається цей засіб? Це суміш якась, так, пінка, не знаю. Воно походить з Індії, називається урбан. Його достатньо важко наносити, його треба розводити водичкою, усе навколо в цій траві і глині, на жаль, і потім наносити. Ага. Цікаво, ніколи не чула, от вперше почула. Урбан, правильно, так? І це суміш глини і травички різні. І подрібненої лікарських травичок. Ну, а от, знаєте, в моєму дитинстві мене купали мої бабуся і мама в травках, тоді було прийнято там, нагітки. Я теж своїх діток купала в травках, купляла настої травички, там, наприклад, та ромашка, нагітки так само. Але було дуже часто, так? Так. Скажіть, це взагалі дієва історія? На жаль, ні. Вибачте, але це неправильно. Трава дуже часто викликає алергічні реакції у немовлят, і тоді і пересушує шкіру. Тому достатньо просто водички, якщо дитина здорова у нас. Якщо дитина має якісь ураження шкіри, атопічний дерматит, псоріаз, наприклад, то там засіб підбирається під проблеми, під захворювання. Ну, лікувальний саме. Лікувальний, так. А травка? І трава, на жаль, ні. Вона буде погіршувати стан. І дуже багато діточок мають алергічні реакції на неї. Якщо все ж таки продовжити тему сюжету, так, то наш постійний глядач Ештон К. питає, чим загрожує от таке купання дітей тільки тоді, коли ти на них бачиш бруд?
появу інфекційних захворювань шкіри. Ми називаємо це піодермією, стафілококковим та стрептококковим ураженням шкіри. Звучить жахливо. Так, ну страшнувато звучить, чесно кажучи. Ви знаєте, зараз дуже популярні косметологічні процедури, коли різними способами намагаються заблокувати потові залози. А от чим це загрожує, ми дізнаємось після невеличкої паузи. Це «Твій день». Ми продовжуємо розмову з нашим лікарем-дерматологом Євгенією Федорець про гігієну. Але перед цим ми запустили наше вайбер-опитування, і просто зараз я хочу про нього нагадати. Отже, ми питали вас, скільки разів ви приймаєте душ? Щодня частіше, рідше за потреби. Результати подивимося. Щодня 42%, решту не бачу, на жаль. Частіше 28%, рідше 4% і за потреби 26%. Євгенія, як вам такі результати? Ну, в принципі, непогано. Можна сказати, що половина опитаних, принаймні 42%, щодня приймають душ, і це очевидно правильно. Ми правильно розуміємо? Так, так. Чи можна все ж таки через день митися? Ну, в залежності від того, наскільки активно свій день проводить людина, але враховуючи сьогоднішню температуру, то бажано митися щодня. Але якщо лежати на дивані під час локдауну із кондиціонером, не рухаючись, впродовж доби. Я думаю, можна разочок пропустити. Так, можливо. Чому? Можна, так. Слухайте, зараз дуже популярні процедури, лазерні або ботокс вколюють для того, щоб блокувати, я так розумію, потові залози. Скільки це безпечно? Це безпечно. Ми можемо використовувати їх в тому випадку, коли у людини є гіпергідроз, підвищена пітливість. Це доставляє їй дискомфорт, їй не подобається оце відчуття мокнуття постійного. Єдине, що ці процедури трішки болісні, вони робляться під місцевим знеболенням. В разі ботокса ми блокуємо нервово-м'язову передачу, а у разі лазера ми майже руйнуємо локально, тільки місцево, саму потову залозу. І тому оце підвищене потовидіння, воно припиняється. А куди ж піддівається тоді? Виводиться через інші потові залози, які розташовані на інших ділянках. Це лише місцеве, локально, лише в пахових зонах. Мені розказував хтось, до речі, що щось блокується, але навколо пітніє ще більше. Серйозно? Ну, серйозно. Не допомагає? Ну, там, де не вкололи. Так. Ну, логічно, тоді треба обколоти всього себе для того, щоб уже нарешті не пітніти. Ну, але ж ще є перспіранти, звичайно, так. На них часто пишуть, що захищає від пітніння на 48 годин. 72 години вже є. Ого. Я бачу. Це, до речі, безпечна історія? І взагалі реальна? В принципі, це безпечна історія, але мені здається, що це більше маркетинговий хід, ніж настільки активно працює ця діюча речовина. Тобто, вона захищає на певний період, але це не 48, не 72 години. І це не звільняє від обов'язків приймати в душ, це правда. Офіційно. А ще є модні дезодоранти із солі. Я ними не користувалася, але чула, що це якась теж така чудодійна тема. Це природній матеріал, він називається алуніт. В народі ми ще й називаємо квасци, які використовують це така кристалічна сіль, яку потрібно намочити, потім натерти в тих ділянках, де ви хочете, аби не було потовиділення. А робота її пов'язана з тим, що вона впливає на бактерії, які живуть там, де волого, і там, де є піт. І має антибактеріальну дію. Дякуємо вам, Євгенія, словом. Душ ніхто відмінити не може, і дезодоранти – це все ж таки допоміжні засоби. А от як випрати косметичний засіб, щоб він не викликав алергію, дізнаємося за мить. Євгенія, все ж таки, як вибрати засіб, щоб він не викликав алергію? Да, або як розпізнати, що він може викликати алергію? От у нас, наприклад, Влад, ну, в тебе є певна алергія, да, на деякі там види харчів. І для мене теж це проблема, особливо, коли там цвітіння.
Перше, ми повинні прочитати, що написано на самому засобі. Якщо ви знаєте якісь певні сполуки, то такий засіб, і воно буде вміститися в переліку, то такий засіб вам не підходить. Далі ви можете його попередньо протестувати, нанести його на зап'ястя, наприклад, і походити декілька годин, ну, можна і добу. Якщо не буде почервоніння, не буде висипу в цьому місці, цей засіб можна використовувати. Також багато людей має аерозольну алергію, тобто реагує на аромат того засобу, який ми наносимо. Тому дезодорант або антиперспіранти, які дуже сильно мають дуже сильний аромат, не підходять. Тобто уникати такого штучного сильного аромату в цих засобах. А дезодорант може взагалі звикання викликати, коли вже не допомагає від пітніння? Ну, скоріш за все, ні. Він працює, але просто є якісь чинники, які стимулюють, і у людини є підвищене потовиділення. Угу. Тому... Зрозуміло. Чи є в нас ще запитання до Євгенії Влади? Мені здається, ну, мені взагалі в цьому питанні, ну, плюс-мінус і було все зрозуміло. Все зрозуміло. Але ж дуже часто треба якісь речі все одно повторити і наголосити, здавалось би, очевидні. Ну, ми ж питаємо не тільки для себе, так, а й для, глядачів. А глядачі нам вже продовжують надсилати свої басейни домашні. От. Я хочу їх показати, вивести на екран. Ось, наприклад, такий надувний басейн у нашої користувачки. Дома Лена Ковальчук. Ось, бачите, дома вони купаються в такому басейні. А в когось ось песик дуже любить купатися. Ну, песики взагалі страшенно водоплаваючі, я б сказала. Бачите? Євгенія, ми вам дякуємо за корисні поради. З нами була лікар-дерматолог Євгенія Федорець. І чекаємо студії наступного разу. Дякую.